Залізничний вокзал – це перше враження про місто. Саме слово «вокзал» у прямому сенсі означає «гостинний двір», призначений для обслуговування пасажирів. Тому і стан цього двору має бути презентабельним і комфортним для приїжджих гостей. Увагу журналістів «М-студіо» вже неодноразово привертав стан привокзальної ділянки у місті Мукачеві. Суцільні ями, вибоїни та тріщини – ось таке тут дорожнє покриття. Це вже, як кажу, вже третій раз ви попадаєте на мене, що я даю інтерв'ю. Та подивіться, я ж казав, це лице города, так? Ну, так починати культуру із вокзалу треба. Ну, яка тут культура, коли все в ямах? Машина їде тут, по домі ціпляв, крила ціпляє. Ні, не влаштовує. Це вже ще з весни минувшої ходили та знімали «Земстудіо», не робити нічого. На даний момент. Взагалі водіям чи зручно їхати? Та, мабуть, звісно, що незручно. По ямам таким та. Ми сьогодні прийшли подивитися стан вокзальної площі. І це не перший раз. Як уже сьогодні було прокоментовано простими мешканцями нашого міста, це вже третя або четверта зустріч на цій площі. На жаль, скільки би не говорили, скільки би не критикували, скільки би не вказували на ту недолугу політику нашої міської влади, ця площа залишається в такому стані, як вона була і рік тому. За словами місцевих водіїв, дорогу тут не відновлювали вже дуже давно. Хіба що попереднього року залатали одну яму. Але це навряд чи можна назвати ремонтом. Заліпили і все. А далі що? Зробити та зробити, а не такі одну дірку тут заліпили і все. А далі ще більше все робили. Тут же движення йде так. Зроблено дуже мало вулиць, а використано дуже багато грошей. А зроблено вулиці тільки там, де є депутати, представляють інтереси владної більшості у нашій міськраді, це партійці ЄЦ, і, в принципі, і там завершується. Якщо брати взагалі, то я дуже здивований, що практично ніяких вулиць в районі Борок-Телеп не робляться. Практично не робляться капітальні поточні ремонти в мікрорайоні Підгород. Варто додати, що на дорогу до Сільверленда з міського бюджету було виділено понад 20 мільйонів. І її ремонт так і не завершений, потрібне дофінансування. В той час, коли термінових змін потребує ряд інших доріг та об'єктів інфраструктури міста. Я думаю, що використовувати 27 мільйонів на будівництво дороги, а не використовувати на декілька сотень тисяч гривень на реконструкцію цієї площі – це є ганьба для наших чиновників. Щодо очільника залізничної станції Мукачева, його на робочому місці під час зйомок не було. Тому дізнатися, хто відповідає за стан привокзальної ділянки, ми не змогли. Я думаю, що кожен із приїжджаючих, вийшовши і побачивши прекрасну площу, міг би зразу оцінювати наше місто. На жаль, цього вони не роблять. Наоборот, у нас виходить те, що приїжджаючи дивляться, в якому стані, і оцінюють стан нашого міста по стану цієї площі. Тож чи прийде час, коли мукачівці гордитимуться обличчям свого міста, його вокзалом? А туристи з усмішкою сідатимуть в таксі і з комфортом будуть подорожувати і знайомитися з ізюминками краю? Ми не знаємо. Але дуже сподіваємося, що дорогу тут відновлять найближчим часом.